1 грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. За оцінками міжнародних організацій, Україна має надзвичайно гостру епідеміологічну ситуацію щодо ВІЛ-СНІДу в Європі і серед країн СНД. Кожен сотий дорослий українець живе з цією хворобою. Серед шляхів інфікування переважає статевий – 52%. Серед вперше виявлених хворих інфікувалися саме у такий спосіб. Станом на 1 жовтня 2014 року на Прикарпатті ВІЛ інфіковано 800 осіб, майже 300 з них перебувають у стадії СНІДу. Ну а на Коломийщині зараз офіційно зареєстровано 53 особи із ВІЛ-інфекцією. 27 із них – мешканці міста, а 26 – району. Опікуються цими людьми у кабінеті «Довіра» Коломийської центральної районної лікарні. ВІЛ-інфекція – це захворювання, яке уражає переважно молодих людей віком від 17 до 27 років. Оскільки головними шляхами розповсюдження захворювання є незахищені статеві стосунки та вживання ін'єкційних наркотиків. На даний час ми досягнули нульової позначки передачі ВІЛ від матері до дитини, оскільки в нашій області стала доступною антиретровірусна терапія, яка хоч і не виліковує від ВІЛ-інфекції, але все ж таки покращує стан життя ВІЛ-інфікованих осіб в стадії СНІДу. Людина, яка живе з ВІЛ, почуває себе добре і на протязі багатьох років може і не знати, що вона є інфікована вірусом імунодефіциту. Потім імунна система вражається настільки, що людина стає вразливою до будь-яких інфекційних захворювань. На превеликий жаль, хворобу ми виявляємо на пізніх стадіях, коли лікування вже є менш ефективним. І єдиним способом дізнатися, чи є ВІЛ-інфікована людина позитивна чи негативний статус, є обстеження крові на ВІЛ-інфекцію, яке можна провести у нас в кабінеті «Довіра» Коломийській центральній районній лікарні. Тут ми проводимо обстеження на ВІЛ-інфекцію, а також проводимо нагляд за ВІЛ-інфікованими людьми і за їхнім лікуванням. У нашому кабінеті обстежитись на ВІЛ-інфекцію може люба людина, цілком безкоштовно і при бажанні анонімно, хоча в анонімності ніякої потреби немає, оскільки вся інформація про людей, які обстежуються, є цілком конфіденційною і за межі нашого кабінету не виходить. Також в нашому кабінеті усі бажаючі можуть отримати інформацію про таке захворювання, як ВІЛ-інфекція, про те, як воно перебігає, про шляхи передачі, про його лікування, а найосновніше – про те, як застерегтись від цієї хвороби. В нашому кабінеті проводиться прийом громадян з 8.45 до 13.45 по буднях. Я вважаю, що молодь вся повинна бути добре обізнана в даному питанні, оскільки за молодих років, як ми бачимо, можна наробити багато дурниць і поламати життя і собі, і також своїм рідним.